Так, друзі, всім привіт! Новий день, нові плани. Вчора щось все поламалось, тому сьогодні трошки підкоригуємо. Значить, що по плану на сьогодні? По плану на сьогодні залить стяжечку, прорізати стяжку в ванні, зробити траси кондиціонера, підготувати, щоб вони вже були. Зараз покажу. Купив ось кабеля отакого ВВГ 3х2,5 ВВГ НГД-П. Це значить будемо робити траси. Ось цю стяжечку, яку вчора не дорізали, треба буде дорізати. І оцю дюрку, і оту маленьку треба залити сьогодні. Купив ось суміш. Що там? Для армування стяжки. І клей для піноблока. Чого клей для піноблока? Тому що довго думав і вирішив, що я оцю беушну цеглу не буду вже нікуди вкладати. Ну і нафіг. Вон. Це її треба чистити всю. От цього цемента вичищати я не хочу. Вон, вичищати. Тому замовив 34 блока 600 на 200 на 100. Я не знаю, маю завтра, по ідеї, приїхати, чи не завтра, післязавтра, мені ще ніхто не дзвонив. Ну, коротше, як приїде, мені сказали, що оцього одного мішка вистачить. Ну, в принципі, воно так і є, там тоненький шар, не сильно там багато його треба. І буде нова стіна. Ну, такий план. Так що все, погнали працювати. Перевдягаємося, чай, кава і вперед. Значить, що я подумав? Подумав, що почнемо, мабуть, з заливки оцієї діри. Водичка є, відро є, дрель є, венчик є, стяжка є, дірка є. Читаємо інструкцію на мішку. Якщо ви не знаєте, що робити з цією сумішю, читайте інструкцію на мішку. Там все має бути написано. Скільки води, скільки суміші цієї сипать, як бовтати, скільки чекати, скільки перебовтувати. І просто наливаємо. Просто заливаємо отуди і от сюди. Все. Не вистачило отуди маленький кусочок цей. Кілограм 1,5-2. Є варіант, звісно, завтра купити ще маленький, може, якийсь мішечок там, я не знаю. Десь поблизу тут може бути. А може їх таких немає. А може тут у нас таких немає. Я не знаю. Ну, мені подобається, що вийшло. Зараз піду, може, спитаю, чи буде світло у нас, чи не буде. Бо якщо не буде, то я стяжку не поріжу. Тоді будемо робити траси. А ви мені напишіть, що ви думаєте про цю залівку. Хто знає, хто в курсі. Може я неправильно все роблю, а може правильно. Пишіть. Буде цікаво. Так, виявляється, нова інфа. Виявляється, що напруга в розетці все ж таки має бути. От. Пішов, сходив до відповідальних осіб, питаю, що да як. А вони, виявляється, просто не в курсі, і то, скоріш за все, автомат вибило. Тож напругу скоро зроблять. Сказали, чекай, зараз все буде. Так що поки ми чекаємо, зараз будемо розмотувати траси кондиціонера.
Так, коротше, годину я махався, щоб оце пов'язати. Пов'язав. Ось така довга кишка. І це тільки одна. Зараз спробую замотати її лентою. І подивимося, що за лента, як вона мотається, що воно таке. А спочатку треба каву випити. Ой, а що, зараз будемо пробувати мотати. Так, що ми маємо? Нарешті замотав я. Оце буде в квартиру. Це буде в квартиру стирчати із стіни. Це наче так перемотав, а це на вулиці. Годину з чимось я грався з цією кишкою. Ну, перший раз, що ви хочете? Я ж не профі. І що я можу сказати? Нічого складного немає. Ну, от серйозно. Розкрутив труби, розпрямив, провода відміряв, все до кучі склав, лентою замотав. Все. Ну, нащо я мотав маляркою, а в кінці її потім ще й знімав, поясню ход своїх думок, щоб коли я буду замотувати стрічкою цією білою, щоб оці всі шланги і провода не розповзались хто куди, а хоч якось трималися. От. То для того малярочка їх і підмотував. Понятно, що я там її потім познімав всю. Але так трошки простіше. Бо якщо так мотати, то той провід кудись впав, то шланг той кудись побіг. Ну, коротше. Якщо хтось шарить, спеці є, може, подивляться, і я сподіваюся, щось напишуть мені в коментарях, чи то я правильно зробив, чи то халтура. О, буде цікаво. Ну, а ще попереду друга. Друга така сама. Так, готово. 2 траси замотав. Ну, другу вже не став знімати, бо що вам одне і те саме показувати. Так що на цьому поки що питання з трасами закрите. Ще одна гарна новина. Нам включили напругу в розетки. Можна різати стяжку. Так, трохи відпочили. Одягаємо окуляри, респіратор і пиляємо стяжку. Поїхали.
Так, дві новини, гарна і погана. Гарно я стяжку продовбав, от як треба. А погана тут, походу, опалення. Коротше, не зовсім зрозуміло мені, що робити з цими трубами. Будемо думати. Теоретично їх треба якось посунути так, щоб вони як можна довше були за межами стіни. Ну, або туди, або сюди. В якусь сторону. Щоб стіна не стояла на півцегли. План на сьогодні виконали. Все, що хотіли, зробили. Зараз 3 часа. Я вже замахався. Спина болить. Роботу зробив. Ну, можливо, ще трошки цю стяжечку підчистить. Може, туди-сюди. Я ж відміряв під цю цеглу, яка вона 11,5 см. А та цегла 100, то там є трошки зазору погратися. Ну, це вже коли цегла приїде, то я вже тут буду гратися з нею. Як її тут виставити, щоб паралельно і перпендикулярно. Ну, а поки що, якщо є питання, питайте. Якщо є поради, порадьте. Якщо просто хочеться щось сказати, скажіть. Вподобайку ставте, підписуйтесь. У нас тут кожен день якісь цікаві історії відбуваються. Ну, далі буде. Далі робота ще. Все, всім гарного дня. Всім пока.